Так, Сергей Станиславович, мы сегодня задаем один и тот же вопрос героям этого мероприятия, всеми участникам, а уже люди как-то отвечают как-то по-своему. Ну, какие эмоции, впечатления у вас от этого футбольного года и от церемонии награждения? Ви знаєте, розпочну церемонію нагородження. Повний зал. І це те, що ще не змогли до нас доїхати, наприклад, там команда з Калинівки, тому що у нас на наших чемпіонатах приймають навіть команди з районів. Мені це говорить про одне, що раз їдуть до нас, значить у нас гарна якість проведення чемпіонату. Тобто дружня атмосфера і, скажімо так, спортивні принципи. Це перше. По-друге, дуже багато сьогодні було батьків маленьких наших дітей, молодих мам. І було дуже приємно їх бачити і бачити, як вони радіють за своїх синів, як вони радіють за свої перші перемоги. Друге, ви знаєте, цифра 84 команди в чемпіонатах міста різних вікових груп. Я думаю, що вона серйозна і налаштовує на серйозні роздуми розвитку футболу, тому що цій грі можна надавати ще більше пріоритетів. Тому що я думаю, що ні один чемпіонат, скажімо так, міста Вінниці не може похвастатись такою кількістю команд. Системність, ви маєте на увазі, так? Ви, я...